З нагоди професійного свята Міжнародного дня логопеда, як фахівці, так і майбутні логопеди раді продемонструвати свою працю. Зібравшись групою, студенти Бердишівського педагогічного коледжу провели незвичне логопедичне заняття з дітьми у дитячому садочку. Нагода така, пояснюють, випадає нечасто, та вона того варта. В основному майбутні логопеди займаються з дітьми у формі гри. Граючись, малеча засвоює правильну вимову, органічно поєднуючи слова, рухи і музику. Такі логоритмічні вправи найулюбленіші як серед логопедів, так і серед малюків. Одночасно з порушенням мовлення у дітей є відхилення у розвитку моторної сфери і психічної сфери. І тому треба всі ці проблеми, моторні, психічні і мовні, долати одночасно. Тому для цього і використовуються логоритмічні заняття. Хороший логопед не зважає на кількість занять. Для нього першочерговим у роботі є їхня якість та подальший результат. Фахівець із понад 20-річним стажем Тетяна Солов упевнена, якщо ти допомагаєш виправити неправильну вимову і згодом бачиш результат, це надихатиме працювати і далі. Тоді неодмінно отримуєш задоволення від своєї роботи. Діти мають бути готові до школи. Це означає, що вони повинні... В них повинно бути розвинене мовлення, це в першу чергу. А дуже в багатьох дітей ми спостерігаємо різні недоліки. І треба все зробити, щоб діти йшли до школи готовими. Значить, в кожному садочку дитячому повинен бути спеціаліст, який допоможе дітям навчитись правильно розмовляти. Багато батьків просто не помічають якісь вади у своїх дітей. І треба цікавитися. Звертатися якнайраніше звертатися до спеціалістів, навіть для профілактики, як можна допомогти дитині, щоб у неї і ротик був слухняний, щоб вона й добре чула, щоб в неї і голос був хороший, і мова була виразна. Чим раніше розпочати працювати над помилками у вимові, тим краще засвоїться результат і ввійде у повсякденний вжиток. У кожного по-різному відбувається вимова окремо взятого слова. Пов'язане це, зі слів фахівців, із недостатньо натренованими м'язами язика. І допоки не налагодити роботу органів мовленнєвого апарата, кажуть, неправильна вимова, що переходить у звичку, залишиться. У таких випадках, переконують логопеди, не потрібно панікувати, не лишатися з проблемою сам на сам, а звертатись до них. Адже при бажанні можна досягти чистої вимови. Просто деякі діти, вони не можуть, так як інші, нормально говорити, і я хочу хоча б якось постаратися виправити цю проблему. Ти вважаєш, безнадійних випадків немає? Ні, немає безнадійних випадків. З будь-якої ситуації можна знайти вирішення. Потрібно просто багато займатися. Зараз проблема з неправильним мовленням, вона є дуже актуальною. І з різних причин багато дітей неправильно говорять. Тобі подобається? Так, мені дуже подобається. І якщо у майбутньому хоча б одна дитина буде правильно говорити завдяки мені, я буду впевнена, що я не дарма обрала цю професію. Я обрала цю професію, тому що дуже люблю дітей і хочу, щоб і мої діти, і діти інших батьків, і моїх знайомих розмовляли гарно, добре розвивалися і були розвиненими з усіх боків. Зараз в сучасному світі дуже проблемно те, що діти все частіше і частіше мають проблеми з мовленням, мають якісь відхилення, та з якими потрібно працювати. І з кожним роком через екологічний стан нашої країни, через різні становища взагалі у всьому світі, стає дітей все багато і багато, які мають вади слуху, мають вади зору, мають вади особливо мовлення. Ми, напевно, всією нашою групою пішли, тому що ми хочемо і прагнемо, щоб наш світ ставав краще і в ньому, скажімо так, було добро, були діти, які були щасливі і вміли гарно розмовляти. Окрім допомоги фахівця, мають бути і самостійні регулярні заняття. Тоді, запевняють логопеди, результат неодмінно з'явиться. Вік не повинен лякати людей, адже і після 30 цілком реально виправити свої помилки. Є дуже багато артикуляційних вправ, які допоможуть дитині зробити свої органи, я маю на увазі губи, язик, нижню щелепу, зробити його рухливими і слухняними.